Перехід на особистості. Дональд Трамп і його близькі ображені. На слуханнях щодо імпічменту потролили його сина. Що такого сказали свідки в українській справі? І чого в реакції президентської сім'ї більше – емоцій чи все ж таки розрахунку? Дмитро Онопченко про скандал довкола Трампа-молодшого. Коли на слухання до Конгресового юридичного комітету викликали четвірку нових свідків, а цього разу не чиновників, а професорів конституційного права, журналісти зажурилися, мовляв, ну що можуть сказати університетські викладачі? Максимум закони будуть тлумачити. Навряд чи від них варто чекати яскравих заяв. Але прорахувалися. Професор Карлан зі Стенфорда скористалася схожим звучанням слів в англійській мові. І не втрималася від в'їдливого жарту, говорячи про повноваження президента. Президент може назвати свого сина Бейрон, але не може зробити його бароном. У залі засміялися, але жарт явно був зайвим. З огляду на американську традицію, навіть в запалі суперечки з найсерйознішими політичними противниками ніколи не згадувати дітей. Конгресмени-республіканці не витримали першими. Коли ви приплели сюди ім'я президентського сина, коли спробували трохи пожартувати, згадавши Бейрона Трампа, це не надає переконливості вашим аргументам. Ви виглядаєте жалюгідною. Це виглядає так, що ви атакуєте чиюсь сім'ю підлітка, сина президента США. Коли ці слова прозвучали, Дональд Трамп з Меланією були якраз в польоті. З Лондона, з саміту НАТО вони повернулися тільки напередодні пізно ввечері. Але перші леді про жарт з приводу сина доповіли відразу ж. І вона миттєво відреагувала в Твіттері. Неповнолітня дитина заслуговує приватності і повинна бути поза політикою. Памела Карлан, вам повинно бути соромно за ваші дуже злі і відверто упереджені плітки і використання дитини, щоб їх поширювати. Журналісти з прес-пулу Білого дому розповідають, Меланія і справді розпереживалася не дарма. Бейрон – складний підліток. Важко переносить зайву увагу до себе і всі обмеження, які має життя в Білому домі. І перша леді всіляко намагається захистити його від зайвої публічності. Навіть бере на публіку, тільки туди, де без сина по протоколу вже зовсім не обійтися. А тут раптом жорсткий тролінг хлопчика, та ще й в прямому ефірі. Твіт Меланії просто в залі зачитали. І розгублена професорка вирішила вибачитися. Я була не права, що так вчинила. Я хотіла б, щоб і президент вибачився за те, що він зробив неправильно. Але я шкодую, що таке сказала. Але вибачення допоможуть мало. Якщо Меланія щиро ображалася за сина, то прихильникам президента тепер вигідно скористатися цим прикладом. І показати, що весь процес є так само несправедливим, як несправедливі слова щодо сина глави держави. Тому злий жарт професора Карлан і їй, і демократам пригадають ще не раз, аби викликати співчуття у виборців. І таким чином на громадську думку вплинути. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».